«Укрзалізниця» хоче відмовитись від традиційних залізних підстаканників. Про це повідомив у Фейсбук глава правління компанії Євген Кравцов. Один з варіантів альтернативи він оприлюднив для своїх дописувачів з метою обговорення. У коментарях Кравцов уточнив, що нові склянки можуть бути зі скла або ж паперу, однак ні в якому разі не з пластику. Зауважу, що від початку року з поїздів «Укрзалізниці» пасажири вкрали майже 7 тисяч одиниць інвентарю. Найбільше цупили махрові рушники – 2,5 тисячі, покривала – 1000 одиниць і майже стільки ж вкрали наволочок і ковдр. Підстаканників поменшало на 500 одиниць.